Операція на зупиненому серці у центрі матері та дитини імені Руднєва врятувала однорічну дівчинку зі складним пороком серця. Лікарювали її як дніпровські фахівці, так і столичні. А сама операція тривала декілька годин. Як зараз почувається мала, з'ясовували журналісти відкритого. Ось так за руку зі своєю няною робить тихенькі кроки однорічна Поліна. Дівчина сирітка, тому весь час з нею опікуни. Днями в Дніпрі в центрі матері та дитини імені Руднєва їй провели унікальну операцію на серці. Діагноз – складний вроджений порок серця та серцева недостатність. Взагалі відсутствує міжпідсердна перегородка і є дефект міжвудочкової перегородки. Праве і біле серце вони працювали з великим напруженням. До порятунку дівчинки долучилися не лише дніпровські лікарі, але й столичні світили медицини. 10 хірургів працювали понад 2 години. На деякий час серце Поліни довелося зупинити і підключити до спеціального апарату, який працював замість серця та легень. Його допомогли придбати небайдужі люди. Зібрали 15 тисяч і ще залишилось 5 тисяч, і ми одразу оплатимо. Вся ця фірма нас є договір. Фахівці радіють, кажуть, попри складнощі, операція пройшла успішно. Він несла абсолютно хорошо, осложнень ніяких не було, і ми справились. До лікарні дівчинка потрапила з Кам'янського будинку малюка. Ще майже тиждень вона перебуватиме під наглядом медиків. Любить ігратися, бігає в ходунах, така от жива, на місці не сидить. Поліна не єдина з пацієнтів центру матері та дитини, в якої проблеми із серцем. Поруч у сусідній палаті перебуває маленька Віка. В неї також вроджений порок серця. Ладушки, де були у бабушки? Це зараз Віка спокійно сидить та, посміхаючись, грається зі своєю матусею. А ще якихось 2 тижні тому лікарі боролися за її життя. Чудо, на яке ми навіть не розраховували. На сьогоднішній день ми здорові, ми не синюшні, у нас настроєння хороше, ми не задихаємося, нам хорошо. Лікарі кажуть, усі операції на серці складні і практично кожна унікальна. Щоб запустити моторчик своїх маленьких пацієнтів, фахівці проводять за операційним столом від 2 до 10 годин. Складність у тому, що кожен випадок індивідуальний. І існуючі схеми лікування не зовсім підходять до кожної дитини. Тому фахівець, хірург, лікар має вибирати щось проміжне між різними видами хірургічного втручання. Щомісяця в центрі матері та дитини проводять по декілька операцій, подібних до тих, що врятували життя Поліни та Віки. Дар'я Пшенична, Володимир Туркулець, Open News, телеканал відкритий.